От клоун насмішив. Ну що ж, треба за це випити. Розв'яжи його. Дякую, але я взагалі-то не п'ю. Людина, яка не п'є, або хвора, або падлюка. Пий. А може ти не українець? Може ти ще й сала не любиш? Ну досить. Ну, а ти чого мовчиш? Звідкиля прибув? З Львівського університету. Угу. Який зараз рік? 1944. Добре. Це вже добре. Чому в таку форму одягнений? Так я з Галичини. Галичини. Пане сотнику, ті двоє червоних їх братами називали. Ні. Так і казали. Ні. Прощавайте, брати. Не було цього. Що не було? Ось вам, сам чу. Хай живе вільна Україна! Хай живе. Тільки без вас, кляті комуняки. Всіх розстріляти. Віталія Купа. Українська повстанська армія. А я спершу подумав партизани. Ага. І що нам світить тепер? Слава Богу, стоїть. Неизвестно. На минулому тижні. Я перевірив, заходив. Все, жінка вдома. Що? Не штовхай мене. Ой, дядьку, пожалкуєте. Ви не знаєте, хто мій батько? А мій батько – депутат Верховної Ради. Сірий, затни пельку, біда буде. А що затни пельку? Дайте йому білу, суки, я папіку позвоню. Та тихо! Ну чого став? Ну що, більшовички? Старин капут! Ріцуню, зачекай. Ось цих хлопців треба перевірити. Тут людей немає. Одні тільки комуняки. Або ті, хто їм допомагав. От і покажіть, що ви за вільну Україну. От дід Микола. Завжди якийсь театр вигадає. Давай. Але рота не роззявляйте. Бо може ці хлопчики по нам будуть стріляти. Ну! Давай! Стріляй! Стріляй! Давай! Що, штани набрав? Стріляй! Давай! Що дивишся? Стріляй, кажу, якщо ти наш! Ну!